Вітаю! На часі випуск новин. У студії працює Марія Котенко. Сьогодні на театральному майдані у Тернополі військовослужбовці розповідали тернополянам про службу за контрактом, вчили поводитися зі зброєю, показували військову амуніцію та роздавали інформаційні листівки. Такі заходи сьогодні відбуваються у кожному районному центрі області, де є військові комісаріати, повідомив начальник відділення офіцерів запасу і кадрів Тернопільського військового комісаріату Андрій Днесь. Прийняття на військову службу за контрактом – це є один із основних методів комплектування Збройних сил України. Військовослужбовці військкоматів спільно з представниками з військових частин, якщо там є військова частина, такі як Бережани, Чортків, проводять такі заходи для того, щоб розказати цивільному населенню, що таке є військова служба за контрактом, які є переваги. Переваги наступні – це стабільне грошове забезпечення, безкоштовне медичне обстеження військовослужбовця, лікування в військових лікувальних закладах, отримання житла за рахунок держави або компенсація за піднайом цього житла. Також є можливість військовослужбовців безкоштовно здобувати вищу освіту, в тому числі військову. У селі Соколів Бучацького району 47-річний чоловік убив свого 28-річного зятя. Це сталося вчора близько 22-ї години. Про це сьогодні повідомив новинам UA Тернопіль речник Нацполіції області Сергій Крета. За його словами, тесть у стані алкогольного сп'яніння під час сварки кілька разів вдарив ножем зятя в груди. Травмований з ножовими пораненнями зміг дійти додому. Його дружина викликала швидку допомогу. Пораненого госпіталізували до лікарні. Врятувати його не вдалося. У загиблого чоловіка залишилося дружина і троє дітей – 1, 4 та 5 років. Поліцейські встановили, що підозрюваний раніше притягувався до кримінальної відповідальності за скоєння умисних корисливих злочинів. Відбував покарання в місцях позбавлення волі, розповів старший слідчий криміналіст Ольга Романів. Підозрюваний у скоєному зізнався, його затримали відповідно до статті 208 Кримінального процесуального кодексу «Затримання уповноваженою особою». Вирішується питання про оголошення підозри та обрання міри запобіжного заходу. Триває слідство за статтею 115 частини 1 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Вона передбачає позбавлення волі на строк від 7 до 15 років, розповів Сергій Крета. 5-річний хлопчик, який випав з 2-го поверху квартири, зараз перебуває в обласній дитячій лікарні. Його обстежили, у нього закрита черепно-мозкова травма. Струс головного мозку, повідомив головний лікар Григорій Корицький. Випадок стався вчора у Тернополі на вулиці Дружби в багатоповерховому будинку. Про це новинам UA Тернопіль сьогодні повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. Поліцейські з'ясували, що хлопчик перебував у квартирі разом з матір'ю та старшим братом. Вони гралися і молодші, щоб заховатися, заліз на вікно. Воно було відчинене. Травмованого із забоями одного одразу госпіталізували, повідомив старший лікар зміни швидкої Марія Вовчук. 20 дітей віком від 7 до 11 років взяли участь в ігрових тренінгових заняттях. Організатори заходу – Тернопільський психологічний денний табір, клуб батьків та дітей «Друзі», Київська громадська організація «Дитяча місія» та Тернопільський місіонерський інститут серцедопомоги, повідомив керівник місіонерського інституту серцедопомоги Станіслав Шинкарьов. За його словами, в рамках цього проекту готують волонтерів для роботи з дітьми Африки та Азії. Заняття тривали годину. З дітьми працювали 8 волонтерів, студенти, місіонерський інститут. Ми вибирали такі ігри, які, щоб вони були для знайомства з дітьми, щоб ми могли представитися і розказати трішки про те, що ми вміємо робити або ми любимо робити. Також вибирали подвіжні такі на скорість ігри для того, щоб діти відчували себе вільно і свободно між собою. 15 учасників віком від 6 до 14 років проходять прослуховування, кастинг дитячих голосів для озвучування казок у Центральній дитячій бібліотеці, що на вулиці Миру. Переможці візьмуть участь у начитуванні текстів в рамках наступних проєктів «Байка UA Діти для дітей», а також пройдуть майстер-клас у лабораторії «Медіалаб». Кастинг проводить генеральний директор громадського дитячого інтернет-телебачення «Веселка ТВ» Діна Ібрагімова із Києва, яка керує проєктом «Байки UA Діти для дітей». Сьогодні відбувається кастинг вже на новий проєкт, тому що сьогодні буде підведені підсумки і презентуватися проєкт «Байки UA Діти для дітей». Цей проєкт якраз проходив в рамках програми «Створюємо інноваційний культурний продукт» за підтримки Українського культурного фонду.
А закінчено один проект і вже починається новий, тому що ми будемо записувати нові аудіокнижки, в яких будуть приймати участь і діти Тернополя. Ми будемо продовжувати напрямок, який називається «Слухаємо та читаємо разом». Культурно-мистецький проект «Байки.UA. Діти для дітей» реалізується за підтримки Українського культурного фонду в рамках програми «Створюємо інноваційний культурний продукт». Під час проекту з 3 травня по 3 липня діти разом з дорослими створюють 30 аудіотворів байок відомого українського письменника Леоніда Глібова. На кастингу наша знімальна група. Більше дивіться о 17-й годині. Сьогодні не буде електрики у деяких будинках Тернополя. Як повідомила прес-секретар Тернопільобленерго Наталія Лисак, світла не буде з 14 до 17 години в будинках на вулицях Громницького, Максима Кривоноса 2, 2А, 4, 4А, 6 та 11. Також світла не буде на вулиці Макаренка 2 та 4. Причина – вимкнення електроенергії, проведення ремонтних робіт. Сьогодні Тернопільська Нива проведе перше тренування після міжсезонної відпустки, яке відбудеться на базі «Ватра» у період зборів. За словами керівника прес-служби Тернопільської Ниви Андрія Тихого, за попередніми домовленостями Нива проведе 5 зустрічей. 28 червня з футбольним клубом «Львів» команда з прем'єр-ліги, 4 липня «Карпати-Львів», 10 липня «Агробізнес Волочиськ» перша ліга, 14 липня футбольний клуб «Калуш» друга ліга і 20 липня «Вера» Рівне друга ліга. Як зазначив Андрій Тихий, місце проведення матчів та час початку поєдинків будуть відомі ближче до дат їх проведення. Це всі новини випуску. Більше дивіться о 17-й годині. Також слідкуйте за нашими оновленнями у Facebook, на сторінці UA Тернопіль, також на нашому сайті та YouTube. На все добре!